Друзі, 25 травня на календарях, ранковий ефір на телеканалі М-студіо. Саме в цей день відзначається Міжнародний день зниклих безвісти дітей. З цього приводу ми запросили в гості психолога Ірину Штих. Будемо говорити про взаємостосунки в родині, як достатньо приділяти уваги своїм дітям, як зміцнювати стосунки, наповнювати їх любов'ю, взаємопорозумінням і так далі. Доброго ранку, пані Ірина. Доброго ранку. Раді бачити вас в нашій студії. Що ж, говоримо ми сьогодні про сім'ю. Я думаю, що дуже важливе питання. Розкажіть, будь ласка, можливо, в загальному, як створити гармонійні стосунки в родині, аби всім було добре? Коли молоді люди одружуються, вони про це якраз і мріють, так? Створити таку сім'ю, щоб всім було добре. Але це не дуже простий такий шлях. Треба якісь почуття спочатку, які тримають цю сім'ю, закінчуються, можливо, вони змінюються, вони переходять в якусь нову форму, можуть з'явитися складнощі, конфлікти. Таким досить переломним моментом є народження дітей, одної, двох і більше діток в сім'ї, змінюються стосунки. І якраз в цьому моменті потрібно розуміти, щоб міняти якусь свою тактику по відношенню один до одного і до дітей, щоб тримати цю сім'ю і бути гармонійними в сім'ї. Так? От дата сьогодні така, як ви сказали, що це день, міжнародний день дітей, що пропали. І там ще є що дітей, які експлуатовані. Ага, так? Тому тема сім'ї виринає постійно і постійно. І ми от якраз перед ефіром говорили, чому власне діти втікають, і насамперед це сімей, які можемо вважати неблагополучними, такими, що умови не є сприятливими для дітей. Які умови, щоб сім'я була гармонійна? Ми завжди звикли казати, і так воно є, що любов, так? Але любов цю треба якось ростити, плекати і робити так, щоб діти відчували, що їх люблять в будь-якій ситуації, в будь-якому віці. Інакше стосунки з дітьми, коли дітки маленькі, інакше, коли вони підлітки, інакше, коли вони вже виростають і хочуть покинути, скажімо, сімейне, сімейне життя, да, з батьками. От, і тактика міняється залежно від віку. В кожному віці свої. І дуже добре, батьки, як правило, коли діти маленькі, шукають різні центри психолого-педагогічні, куди б дітей повести, як би їх розвивати до школи. Потім, якби віддають дитину в школу, щоб школа опікувалася. І вже далі дитина йде своїм шляхом, коли виростає. Але якраз той момент дуже важливий, що для дітей немає нічого важливішого, як їх батьки. Це самі значимі особи в їх житті. І що би не казали психологи, педагоги, завжди мама і тато мають мати свою думку і свій стиль виховання. Можна читати багато про це. І зараз є багато літератури, багато інформації. До речі, по опитуванням приблизно 32% батьків користуються в своєму вихованні от якимись там інструкціями, порадами, які їм дають психологи. А 5% всього-навсього довіряють своїй інтуїції в процесі виховання дітей. Що краще, це може показати тільки час. Але інтуїція – це зовсім непогано. Любов і то, як ти сприймаєш свою дитину, наскільки довірливі. Дуже важливо в сім'ї і в стосунках з дітьми – це довіра. От, ну, є певний, скажімо, такий перелік якихось порад, правил, яких можна дотримуватись. Говоримо про таку першу саму умову – це прийняття своєї дитини, любов до дитини і такі хороші стосунки між батьками. Діти це дуже відчувають і копіюють ці відносини, і наслідують ці відносини. А наскільки, от, наприклад, правильно виховувати дитину так, як виховували батьків? Часто можемо чути, що батьки кажуть, нас зовсім по-іншому виховували, нас не так виховували. Наскільки правильно наслідувати цю поведінку виховання? Кожна сім'я, напевно, вирішує для себе, як дотримуватися традицій. Так? Але в нас час такий дуже швидкий, дуже швидко все змінюється. Так. І ті старі, і змінюється суспільство. І якщо ми виховуємо дитину для суспільства, якщо можна так сказати, так, щоб вона, фактично, основне завдання батьків – це виховати дитину, яка може жити без них, ставши дорослою, і бути адаптованим у суспільстві, в якому вона живе. І якщо суспільство змінюється, то ті якісь, можливо, навички, так, прийоми, якісь життєві вирішення питань, як руху по життю, вони вже не такі, як були раніше. Є загальні моральні цінності, які, ну, певно, вічні. А якісь такі, скажімо, тактика поведінки, вона інакша.
Тому зараз вважається, що не обов'язково знімати цю копію сімейних стосунків. Якщо благополучно все в сім'ї, якщо все гармонійно і прекрасно, значить цей стиль підходить. Але якщо є багато проблем, конфліктів, якихось нещасних випадків, яких таких сильних протестів підлітків аж до втікання з дому, значить щось в цьому сценарії, це називається сімейний сценарій, щось в цьому сценарії недобре. І тоді його треба змінювати. Тобто тут однозначної відповіді нема, чи добре наслідувати так стиль виховання, який був там багато віків перед тим. Але беремо завжди якісь позитивні моменти, багато, звичайно, і намагаємося вже уникнути негативних. Mm-hmm. А чи можемо говорити про те, що одною з причиною того, що дитина втікає з дому або зникає і так далі, брак уваги. Дитина росте, розвивається, чи варто батькам цікавитися її інтересами, тим, чим вони займаються, і так далі. Спільно, можливо, щось робити, спільні якісь справи? Звичайно. Тут таке питання цікаве, да? чи брак уваги, чи надлишок уваги. Mm-hmm. Батькам треба бути дуже гнучкими, скажімо, в наш час. Дуже гнучкими, дуже багато працювати над тим, що ти батько. Тому що з одної сторони треба дитину підтримувати в її інтересах, якихось захопленнях, бути в курсі її життя, її спілкування з її друзями. От, з одної сторони. А з другої сторони, надлишковий ентузіазм батьків в житті дитини може призвести до того, що вона якось відійде в сторонку, вона не зможе оцей тиск витримати. Цього менше є, як недоліку уваги, але, як кажуть, є такий термін «задушити своєю любов'ю», та, придушити, коли дитина не знає, що вона хоче. Її водять на різні гуртки, в неї розписаний кожний день, що вона в яку годину повинна робити. Вона не залишається зовсім сама. От. З одної сторони, батьки спокійні, що дитина зайнята, і, як кажуть, дурне, щось їй в голову не лізе. А з другої сторони, є дослідження, що ті діти, які мали можливість в дитинстві якийсь час бути самими, не одинокими, наодинці з собою. От вибрати собі якусь гру, чи вибрати самим, яку їм прочитати книгу. От, якщо це актуально зараз, враховуючи електронні на наш час. То вони мали можливість прислухатись до себе, що вони хочуть. От серед, коли аналізували таких, скажімо, видатних людей, то виявилося, серед їх числа є такі, там є трошки драматичні такі постанови, які залишились рано без мами чи без батька, і хтось, один з батьків, не мав багато часу ними займатися, і вони були самі. Оце от коли дитина знаходиться десь на природі, коли виїхали на природу, але вона, допустимо, сидить, спостерігає там за річкою, за пташками, не обов'язково їй тикати в цей момент, роби то чи роби це. Тобто вона мусить відчути себе. Як особистість. Вільний простір, напевно, вона повинна мати свій особистий простір, правильно, Жень. От. І батьки повинні мати, і вона. Тобто має бути така згода якраз цього особистого життя для кожного. Ще раз підкреслюю, що це певний момент. Це не стосується дітей, яким 2 роки, допустимо, і вже яким 18, тому що це десь от в тому проміжку. Тут треба бути пластичними від періоду до періоду. Ви говорили про те, що дуже важливо ставлення батьків один до одного у вихованні дитини. Як тоді бути, коли от уже стосунки на межі і так далі, раптом щось пішло не так, і яку лінію потрібно тримати у вихованні дитини? Дитина не має бачити цих конфліктів як по можливості. Так, не має бути втягнута. Найгірше це коли батьки втягують в свої стосунки дітей. Іди туди, скажи йому то, а ти скажи мамі то, або коментують поведінку чи мами, чи тата. Є дуже багато таких сімей, які розлучаються, бо в яких кризовий період, вони потім може якось знову знайдуть шлях один до одного. Але цей період дуже часто негативно впливає на дитину. Це із практики видно. Батьки думають, що все було нормально. Вона тихенько сиділа, нічого не цей, їй було тоді там 4-5 років, вона нічого не розуміла. Тут стає дитині 10-12 і починаються великі проблеми, пов'язані з тим періодом. Тобто воно віддає пізніше, проходить певний період і воно віддається. Як правильно? Взагалі правильно батькам в процесі виховання якось домовитися, хто яку лінію веде, але щоб вони не були в різнобой.
щоб вони все-таки домовилися якусь спільну типу стратегію. Тактика може бути інакша, але стратегія має бути спільна, щоб дитина навчилась маніпулювати. Дуже часто дитина навчається тоді, то вона хоче від тата, то від мами, і вона собі гарненько пристосовується між двома батьками. От спочатку одне теми, це не, ну, скажімо, не дуже хороший результат в особистісному розвитку. А в цілому, якщо батьки, ну, достатньо культурні в такому людському сенсі, вони можуть між собою домовитися, їх стосунки окремо, але вони лишаються своєю дитиною завжди батьками. Угу. Ну, якби по можливості. А чи бувають такі моменти, що от батьки налаштовують дитину один проти одного? І ще у мене питання, ось, до прикладу, саме час часто можемо чути від людей вже старших, які мають родину, яку мають сім'ю, які планують розлучення, але кажуть ні, типу, я залишаюся заради дитини. Наскільки це правильно? Психологи кажуть, що це неправильно. Що не потрібно приносити себе в жертву дитині взагалі. Ні в ситуації розлучення, ні в будь-якій іншій ситуації. Тобто ніхто не має бути жертвою. Ні батько дітей та чи мама, ні діти не мають бути жертвами своїх батьків. Вважається, що краще, якщо вже зовсім зіпсовані стосунки, розійтися, щоб дитина не бачила цього, скажімо, іноді дуже замаскованого конфлікту, бо діти все розуміють, навіть маленькі, навіть ті, які ще не розмовляють особливо, так? От, і тому, якщо спокійніше буде дитині, без цього не потрібно утримувати. Також, я думаю, багато батьків бояться, що їхня дитина потрапить в якусь погану компанію. Це може бути і наркотики, і алкоголь. Чи якісь практичні поради, які дозволяють зменшити все ж таки цей ризик? Ну, як правило, ці проблеми починаються в підлітковому віці, ми періодично так вертаємося до цієї теми. Таких 100% гарантій якби і не дуже є, що дитина потрапить не в ту компанію. Може, це навіть десь і трошки застаріла компанія, тому що зараз можна потрапити в якісь негативні стосунки і по інтернету, так, сидячи вдома і не виходячи ні в яку компанію, спілкуватись віртуально. Це ті самі ризики. Чи варто батькам хвилювати? Звичайно, варто хвилюватись. Тому і треба знати, з ким дружить дитина. Тому і треба тримати довіру, щоб вона могла вам розповісти в якийсь момент, що з нею відбувається. Діти не дуже розповідають. Це батьки, які дуже уважні, можуть помітити зміни і можуть втрутитися в цей процес. От. Ну, тут вірної відповіді нема. Якби можна забороняти, можна заборонити, чисто санкції. Так, можна побачити, що з цього вийде. Ну, як правило, один з 10 стає наркоманом чи стає алкоголіком. Да? Пробують всі, всі вроді попробували, заспокоїлися. Хтось один пішов не тим шляхом. Дуже бути уважними. Іноді вартує і приміняти обмеження, приміняти санкції, ну, в межах, скажімо, розумного, да, не на шкоду дитину. Тому що, от, як правило, діти, які шукають, як ви кажете, не ту компанію чи якісь засоби стимуляції свого психічного стану, це діти, які не знаходять задоволення вдома, в своєму середовищі, в школі, десь із заниженою самооцінкою і так далі, які шукають щось нове, але не тим шляхом. Для дітей підліткового віку прийнято шукати нове, та? Прийнято гратися з небезпекою, прийнято переходити якісь перешкоди і розуміти, можуть вони з тим чи не можуть. Ось. Тобто бути уважними і реагувати при перших проявах. Ось ці ігри з небезпекою, як ви кажете, і алкоголь, і наркотики, це тільки в неблагополучних сім'ях, чи все ж таки є в других класах таке є? Ну, що ми вважаємо благополучним? Якщо вважаємо благополучним матеріально забезпечену так, сім'ю, яка має багато можливостей соціальних, в тих сім'ях точно те саме. Ми коли з вами говорили якраз про цю, як кажемо в лапках, золоту молодь, там, власне, тут питання тільки в рівні цих стимуляторів, які вони приймають. І, в принципі, в їх середовищі досить і прийнято, скажімо, якось змінювати свій психічний стан таким чином. Да? Тому що модно, вони все модно, сказав, модно. Вони, ну, мають все доступно. Ну, що іще попробувати? Це дуже багато є в сім'ях багатих. Я не тільки кажу про нашу країну, це в принципі та в світовій практиці.
Це є. Тому ризики є в будь-яких сім'ях. Дуже часто навіть сім'я, яка десь, може, вважається неблагополучною соціальною, десь виростають діти дуже-дуже, скажімо, пристосовані, адекватні, хороші, якщо можна так говорити. Ну, якщо вже раптом трапилася така ситуація, і батьки вже самостійно не можуть її владнати, скажіть, будь ласка, чи важливо відвідувати якісь курси у психолога і так далі, консультації? Чи допомагає це і взагалі чи приходять батьки до такої практики? Приходять. Уже зараз, ви бачите, навіть в нашому місті, скільки центрів відкривається, але і в садочку, і в школі є психологи. Тобто на рівні держави це питання є якби відкритим, і воно існує. Є можливість підійти до психолога. Є багато і приватних психологів. І як вам сказати, якщо це тільки проблема розвитку якихось здібностей дітей, можуть проконсультуватися і далі працювати самі. Можуть і з питання, в який гурток дати дитини, і не йти до психолога, це можуть вирішити батьки самі. Але в якій ситуації, коли вони бачать проблему, чи дитина замкнулася, чи вона якось дуже-дуже різко помінялася, і вони не знають, звичайно, що треба звернутися. Це не означає, що треба буде постійно ходити, чи постійно якийсь мати зв'язок. Але іноді одна-дві консультації вирішить це питання. Та от на даному етапі. І далі вони вже будуть працювати самі. Батьки звертаються, і, як правило, це дуже, скажімо, такі особистісно розвинуті, скажімо, батьки, які читають, які цікавляться, які хочуть своїй дитині насправді якби щасливого майбутнього і сьогодення, і хочуть якоїсь такої певної поради, підказки, може змінити свій погляд, щоб вони пристосувалися теж до своєї дитини. Це дуже вітається, і це дуже зараз популярно. Так, за кордоном, я думаю, десь кожна друга родина, напевно, має якогось свого психолога сімейного. У мене до вас наступне запитання. Наскільки ось дитячий садок, школа, вулиця, як то кажуть, впливає на виховання людини, на її поведінку, саме на дитячу? Чи має якийсь вплив? Звичайно, що має вплив. Знову ж таки, говоримо про періоди. Перев'ю, вибачаюсь, наскільки залежить саме от поведінка, характер, стосунки і так далі від батьків, саме від того, що заклали батьки? Залежить дуже багато від батьків. Так само, як залежить дуже багато від першої вчительки в школі, до кого потрапили в клас. Тому що в цьому періоді, коли дитина йде в школу, вчитель стає для неї, от сьогодні ж останній дзвінок, так, в школах теж можемо дзвонити. Це дуже важливо, взагалі, ця етапність. Вчитель стає провідником, як скажемо, соціальних правил, соціальної поведінки для дитини. І це дуже важливо. Ми дуже часто чуємо в дітей, що сказала вчителька, то більше, як сказала мама. Тобто в дошкільному віці дуже важлива сім'я, так само, як важливі вихователі і садочок. Але якщо діти не ходять, лишається сім'я. Це дуже важливо. Це найперше для дитини цього віку. Далі дуже великий вплив вчителів, школи, оточення, тому що дитина росте в середовищі, а це середовище якраз таким і є. От дуже важливо в підлітковому віці – це ровесники компанії, також, які більше впливають, як впливають батьки. Тобто це змінюється, вплив змінюється, і це потрібно знати. От, ніколи не забувати, що вони найважливіші. Мама – це та, що захищає, тато – це той, що забезпечує безпеку. Тобто повинно це бути в дитини. І знаєте, цікаве питання, ви кажете, хто впливає. Є певні періоди, і є такі, я колись говорила, що було таке дослідження Маргарет Мід на острові Самоа, такі були первісні племена, знайшли їх в 60-х років. І виявилося, що в них немає ніякої підліткової кризи, ніяких проблем з підлітками не існує в цих племенах. Тому що в них був такий ритуал ініціації в доросле життя. Ось, ти вже дорослий, ти береш участь, хлопчик, в чоловічих якихось заняттях, там, полювання і так далі, а ти дівчинка, ти береш жіночку. І все, їм не треба було протестувати. Не було протеста. Якщо нема протеста, та що нема кризи. Наприклад, от сьогодні останній дзвінок, коли дітям говорять, ви вже дорослі, ви вже можете про себе потурбуватися, ви вже виходите в світ. Це теж є такий ритуал ініціації в доросле життя. І якщо кожна сім'я створить для себе свої такі якісь невеличкі свята, та 12 років, о, ти вже такий великий, можеш приймати частково своє рішення, але давай домовимося про певні правила. І якщо, які можна іноді змінювати, щоб дитина не мала, що виходу немає, так? І от в цьому такому, скажімо, в розвитку, можливо, і не буде тої кризи.
І на сам кінець, скажіть, будь ласка, чи важливо для того, щоб полюбити дитину, полюбити себе? Бо чи впливає взагалі от якась реалізація в житті батьків на виховання дитини, чи, можливо, не реалізація? Дуже впливає. Якщо людина доросла не реалізована, це буде все в сім'ї видно. Ті проблеми, ті якісь конфлікти, дитина це буде бачити. Це якби зразок такого неблагополуччя. Тому, ще раз, що потрібно любити дітей, це перша умова. Любов до себе – це, напевно, перша умова, так? Полюби себе. От, і тоді діти будуть знімати оцю картинку, що треба любити себе, треба любити життя і треба себе реалізовувати в цьому житті. І що, в мене питання виникло в ході розмови. Ось ви кажете, неблагополучні родини, наприклад, ось людина там, ну, бідні, наприклад, і так далі, і, можливо, там пиячить родина. Наскільки дитині важко, чи взагалі реально ось стати на голову вище, ніж її батьки, до прикладу? Є такі випадки, як правило, таких дітей дуже сильна мотивація. І тут, не знаєш, має бути такий момент, називається він імпресінг. Така подія в житті, яка вплинула на твоє життя. Є випадки, коли, ну, скажімо, там, з помийної ями людина виросла, дуже достойна. Ну, як правило, це має бути якась одна людина в її житті, яка на неї вплинула так безумовно. Це може бути тренер, це може бути сусід, це може бути вчитель, це може бути психолог, може бути друг. Тобто, якщо немає підтримки в сім'ї, це може бути будь-яка інша людина. В кінці кінців це може бути книга, фільм. Та? Якийсь момент, яка би її зачепила, яка б мала таку мотивацію сильну, що вона з цього вийде. Ну і, звичайно, соціальні служби, соціум має підтримати таких діток, допомогти їм на певному етапі. Звичайно, що таке є. Ніколи не можна втрачати надію і віру, що все в тебе вдасться. І підтримка. Я думаю, що це найважливіше сьогодні і завжди для нас. Що ж, говорили ми про родину, про сім'ю, про дітей, батьків, про стосунки. Ну і в гостях у нас була незмінно чарівна. Ірина Штир, психолог. Дуже вам гарно дякуємо. Сподіваємося, неодноразово ще зустрінемося в нашій студії. Міжнародний день зниклих безвіст дітей сьогодні відзначається. Тож турбуйтеся про своїх рідних, близьких. Ну а ми продовжимо. Залишайтесь на телеканалі М-студіо.